Ну хліба возьми, два батона возьми. Ну да. От, чуєш, я этому Юрі дзвонив. Ну, поняв мастеру нашому. Каже, я кажу, куди їхати? На Святошино, він сказав. Ну я трошки везу, поняв. Ну хліба я не купив, нема у мене. Ну, заморочки. Коротше, все є, ну, одної булки буде мало. Возьми два батона і все, більше не треба. Потому що той кнур поїсть, нахуй. Два батона. Все, давай, ага. На третій платформі, 4 Брянська, депо. Ні, я ж не успіваю, я ж оце їду, тільки з Конотопа виїхав. Та я по житті тобі довго, Ваша. Я ж із-за чого тобі і дзвоню, що є тут. Я на Святошино, я не співаю просто. Все нормально. Хорошо, все, не вопрос, все, давай.